I know you've been огляд ванних кімнат в будинку клубного типу. Ви готові побачити цю красу? Думаю, варто розпочати з системи опалення. У коридорі в нас гарно захований в шафі котел. Тук-тук, хто там? Котел. Електричний фірми Ромстал на 12 кВт, а також бойлер на 150 літрів. По всій квартирі прокладена тепла підлога, радіаторів опалення немає, але повністю по всіх кімнатах та санвузлах тепла підлога. Тож, запрошую подивитися ванну кімнату, точніше дві ванні кімнати, тому що в цій квартирі два санвузли. Ходімо. Так як я працюю в сфері нерухомості і коли показую клієнтам житло, особливо коли це сім'я і доходить питання до того, щоб подивитися санвузол, дуже часто вони починають сперечатися, тому що, наприклад, хтось любить приймати ванну, хтось любить приймати душ, щоб все було швиденько. Тому в цій квартирі є певна перевага, так як я сказала, два санвузли, один з них облаштований з душовою, а інший з ванною кімнатою. Тож я вас запрошую у перший санвузол, де в нас душ. Так, проходьте. Він має площу 5 квадратних метрів. До речі, тут закуплена, поставлена дорога, хороша сантехніка. Тут центральні комунікації, і водопостачання, і каналізація. Хороший напір води. Гарне дзеркало з підсвіткою. Також є такі шафки. Тут можна зберігати речі, ти це умрієш. Ну чого, це ж ванна, там ж папір. Ну добре. Так, є рушник-осушка також. І в чому перевага ванної кімнати ще, окрім того, що це ванна, бо я, наприклад, люблю ванну у вихідні приймати. Перевага в тому, що другий санвузол виходить зі спальньої кімнати. Тобто тут у вас буде облаштована спальня і зразу з неї йде вихід у ванну кімнату. Зараз я намагаюся зробити так, щоб її не було видно в дзеркалі. Тобто тут у нас є, в принципі, і ванна, і теж душ. От так само є рушник-осушка, велике дзеркало з підсвіткою, так само є, я забула, шухлядки. Я мушу показати. Шухлядки, як правильно сказати? Шухлядки. Для ваших різних косметичних засобів і так далі. От, тому, якщо, наприклад, в будні дні ви, так як я, дуже часто просипаєте, тому біжите в душ, щоб швиденько зібратися, а у вихідні ви можете прийняти ванну зі свічками, з різними там скрабами, кремчиками і трішки відпочити. Друзі, нагадую, що ця квартира продається. Вона знаходиться в будинку клубного типу, що знаходиться в селі Струмівка на території котечного містечка Струмочів. Загальна площа квартири 92 квадратних метри. Вона має 3 спальні кімнати, велику кухню-вітальню та 2 санвузли, які ми сьогодні з вами оглянули. Дану квартиру можна придбати по програмі «ЄУСЕЛЯ», а також за умовами від забудовника. Це може бути 100% оплата, а також на неї діє система відтермінування платежів з першим внеском 50% та відтермінуванням на 12 місяців. Тому, якщо ви зацікавило, ставте плюсики в коментарях, телефонуйте, пишіть, ми надамо більш детальну інформацію та домовимося про огляд вашого майбутнього житла. Дякую за увагу! I know you.
Бей.